Attention, attention, attention. Fighters of the Legion Military Command. Significant amount of gas on the battlefield can be prevented by the различные операции на сходе Украины. At this time, especially the ATO and Eastern Ukraine, showing significant loss of soldiers' lives is a result of delay or unauthorized. Considering the lesson learned, we are conducting this medical training in a formal заняті, які проводяться з урахуванням досвіду застосування підрозділів Збройних сил України в антитерористичній операції. Most important skill practice during training is based on a battlefield under enemy fire. Ви спостерігаєте місце номер 3. Не робот-термінатор, це система Miles американська. Ми вже прийняли її досить таки давно. Вона застосовується для підготовки військовослужбовців до реальних бойових дій. Тобто, якщо раніше ми могли просто бігати на полі і імітувати там вибухи, постріли, і це якось давало надійності всім військовослужбовцям, що нічого не взірветься, нічого не відбудеться. То зараз, наприклад, коли всі люди вже знають підготовлені, знають, що робити, і ми починаємо стріляти, вони починають губитися. І за допомогою цієї системи, коли ти, наприклад, вистрілив, от на цьому, наприклад, на моєму окремі є от така система Miles. Тобто вона складається з жилета, на каску, одягається теж система така, і спеціальний передавач, який випромінює лазерний, ну, стріляє лазерними лучами. І виходить, ти, ви коли стріляєте з автомата холостими патронами, дана система стріляє лазером і попадає в цей жилет. Коли вона попадає, тут датчик, вона динамік стоїть, і він починає пищати. Це означає, що ти вже вбитий. І після того ти дістаєш ключ, спеціальний жовтий ключ з цієї системи, і стріляєш сюди, і вимикаєш. Тобто ти вимкнув її, вона вже не пищить, але ти вбитий, ти вже нічого не можеш робити. Ти йдеш до свого безпосереднього начальника, і він тобі вже включає заново, оживляє, все залежить від обстановки дій. Тобто, якщо тобі треба вже оживитись там, або, наприклад, якщо ти маєш бути ще померлим, ти сидиш, просто чекаєш своєї черги. І що це дає психологічно? Психологічно ти готуєшся до справжніх бойових дій, тому що якщо ти будеш просто бігати і стріляти, ну, знаєте, так, типу, імітувати пах-пах-пах, то воно нічого не дасть. А коли тебе реально взриваються під боком імітаційні пакети взривні, або стріляє кулемет, автомат, то ти вже починаєш губитися, і ти вже не розумієш, що, ну, що відбувається. А так ти хоч трошки готуєшся.